ми стверджували і довели. Дебальцево знаходилось під нашим контролем. Ніякого оточення не було. Треба спасати Дебальцево. Наші ребята в окруженні, треба якось допомагати. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами піхоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами МТЛБ. Потеряли дві машини. Всі остальні он на буксирі, хто поломаний, хто це. Урагани, міномети, танками крили, коротше, гради, ну, повністю весь набор тяжкої артилерії. Мусили добиратися пішком. Так само. Розстрілювали всі машини практично, одні танки, БМП, те, що подобиралися. Ми можемо стверджувати, що поставлені завдання Збройні сили України виконали повністю. Місяць назад вони знали, що вони дадуть його, нахрен не дадуть. Набагато раніше треба було виводити людей, а не ждати цих смертей. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні. В Мінську під час переговорів і після Мінську.